Кінець першого тисячоліття. Князі вбивають рідних братів та одружуються з іноземними принцесами, будують церкви і завозять книжки, карбують перші монети. До цього земля тисячі років належала великим колективам, родам або громадам. Землю розподіляли приблизно порівну, жили з того, що виростили, а надлишок обмінювали. Зі Швеції на київські пагорби припливла група людей, відомих як руси. Вони торгували рабами і хутром, грабували і збирали данину з селян. Нащадки цих людей називатимуться бояри або по-науковому феодали. Верховні феодали, князі, розподіляли села між боярами. Відтоді селяни годували, одягали, взували, збирали на війну свого феодала, його зброєносців і родичів. Селяни віддавали феодалу частину врожаю – оброк, а феодал захищав селян від інших феодалів – місцевих та іноземних. Щоб зрозуміти, як боярин виглядав в очах селян, уявіть собі районного начальника поліції, суддю, прокурора, податківця і депутата в одній особі. Також феодал міг виділити для себе окремі поля, наказати селянам обробляти їх та забирати собі увесь врожай. За цю роботу селяни грошей не отримували. В середньовічній Європі взагалі хронічно бракувало золота і срібла, адже еліти витрачали їх на купівлю спецій і шовку з Азії. А селян можна було змусити працювати безкоштовно, погрожуючи мечем і карою Божою. Ось такий суботник на панському полі називався панщиною. Отже, з часом встановились два основні типи землі. По-перше, мільйони дрібних селянських ділянок. Селяни на них працювали, але власником вважався феодал, і він отримував 20-30-40% урожаю як оброк. По-друге, тисячі великих панських маєтків. Туди селяни приходили на панщину, а феодал отримував уже 100% врожаю. У 1492 році Христофор Колумб відкрив Америку. Через 6 років Васко да Гама по морю досягнув Індії. Великі географічні відкриття кардинально змінять життя селян і феодалів Східної Європи. Хоч знатимуть вони про нові континенти менше, ніж ми знаємо про Марс. Колонізатори почали вивозити з пограбованої Америки золото та срібло, пізніше цукор, каву, тютюн, ром. В Азії купували прянощі, шовк і чай. Формується світовий ринок, а що на ньому могла запропонувати Східна Європа? Їжу та деревину. Західна Європа тепер вимагала харчів у більшій кількості, адже тут зріс рівень життя і зменшилась частка селян. Вперше в історії зерно і худобу, вирощені на території України та вивезені через Балтійські порти, купували на іншому кінці континенту, а звідти їхали товари розкоші та заморські дива для панів. А що це означало для селян? Якщо раніше вони працювали, щоб прогодувати себе і шляхту з духовенством, то тепер селяни працювали, щоб прогодувати себе, шляхту, духовенство і Західну Європу. Шляхта вимагала більше і більше зерна. Тепер це був не просто хліб, це були гроші. І оброк зростав. На панщину селяни ходили вже не один день на тиждень, а 4-5-6 днів. Пани шукали нову землю під засів. Вони зменшували ділянки селян, вирубали ліс, зорювали степ і завойовували в сусідів. Щоб селяни від такого життя не розбіглися, феодальний парламент запровадив кріпосне право. Селяни від народження і до смерті закріплювались за своїм паном. Втеча від пана ставала злочином. Через 150 років після відкриття Америки на території України селяни більше працювали і менше їли. Шляхта отримувала вищі прибутки. Тим, кому в Речі Посполитій не пощастило мати багатих батьків-шляхтичів, пощастило з географічним розташуванням України. Незадоволені життям переселялись подалі від влади, ближче до кордону, на плодючі землі на стику трьох імперій. Тут людина будь-якого походження могла стати козаком і володіти землею. На лівому березі Дніпра навіть кріпаки почувалися вільніше і не ходили на панщину. Але шляхта прийшла вслід за переселенцями, щоб з чорноземів центральної України теж отримати зерно на експорт. У відповідь 1648 року козаки і селяни почали революцію. Повстанці вигнали шляхту, поділили землю між собою та створили нову державу. Земельні олігархи втекли до Польщі, а невизнаною козацькою республікою керувала старшина – ватажки повстанців. Вони відразу захотіли стати новою шляхтою і почали накопичувати землі. Але після революції і довгих воєн селяни та козаки знали ціну землі. Почувши про панів, хапалися за зброю і заявляли про свої права. Тому процес контрреволюції розтягнувся на цілих 130 років. Але зрештою старшина відновила оброк, потім панщину, а потім і кріпацтво. У цьому старшині допомагала сусідня монархія. За участі козаків Російська імперія відвоювала спочатку вихід до Балтійського моря, а потім і до Чорного, де крім портів отримала і степові чорноземи. Знову з'явилась можливість експортувати зерно.
А це значить, що знову виросла панщина, а селян перетворили фактично на рабів. Дворянство більше отримувало, селяни більше працювали і менше їли. Російські козаки і селяни намагались повторити в своїй країні антифеодальну революцію, яка колись вдалась українцям. Але повстанці Омеляна Пугачова були розбиті імперським військом. Українська ж старшина обміняла залишки автономії на звання дворян. І наприкінці 18 століття у Центральній Україні знову з'явились пани і кріпаки.